стаємо всі по колу від мене. Більше коло, більше, розходимося. Це керівник гуртка Сергій Прокопчук вчить своїх вихованців зав'язувати вузлики різних видів. Це, каже учитель, їм знадобиться, щоб правильно себе спорядити для переправи через яр у колоді. Ми витягуємо один з семи вузлів, який повинні зав'язати. Всіх розв'язано? Так, чекайте. Прямий, в'яжемо швидше. В'яжемо, хто зав'язав, витягує руку вперед, показує, що він зав'язав. Восьмирічна Маргарита Прокопчук показує, як треба в'язати вузол. Я беру ось такий шнурочок і отак роблю, як букву «Є», щоб тут було, як буква «Є». І вигинаю отак от його прям, вигинаю отут зверху, треба, щоб зверху получилося. Оце називається контролькою. Це учасники гуртка долають переправу через яр у колоді. Тут ми бачимо дітей, які імітують переправу через яр по колоді. Їм потрібно через умовний яр переправити велосипеди, вантаж, їхній велобаул, і самим переправитися. По колоді рухаються учасники, а все спорядження повинно через навісну переправу переправитися. Це і на змаганнях таке є, і таке є, виходить. Це все природні змагання проводять, так? Для нас важлива наша безпека. Ось ми можемо ставати на самостраховку і просто нас буде тримати, ми нікуди не впадемо. І завдяки цій системі ми можемо пролазити досить багато етапів. Діти вчаться фігурного водіння велосипеда, на швидкість розкладати намети, а це вони вправляються у тріалі, розповідає Сергій Прокопчук. Це рух на велосипеді по природних різних перешкодах. Тут зараз просто це в нас віражі. З часом це буде модернізовуватися, в нас це будуть закопані ще колоди в нас. Далі в парку тут нам місцева влада дозволяє, ми зробимо колоди. Це буде закопане колесо, по якому також приїжджати будуть. То діти вміли вправно володіти велосипедом. Назар Пуренко каже, рік відвідує велогурток. Їжджу по місцях всяких, фігурне водіння на велосипеді. Назар Пуренко розповідає, що у велогуртку він вчиться і ремонтувати велосипеди. Ми зняли тормозну цю колодку і міняємо на нову. Сергій Прокопчук розповідає, що його вихованці також здають тести з будови велосипеда та правил дорожнього руху. Ірина Терлюк, Ірина Моргун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.